В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Ольга Андрусенко. Вітаю вас. І зараз я розповім про погоду на 19 квітня. На півдні України синоптики прогнозують подекуди дощову погоду. На решті території нашої країни малохмарно. Середня температура повітря плюс 10, плюс 12 градусів у день. Уночі плюс 3, плюс 5. І про погоду детальніше. У Києві 19 квітня прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря в день плюс 10, плюс 11 градусів. Уночі плюс 2, плюс 4. У Донецьку у неділю 19 квітня буде похмуро. Надвечір прогнозують дощ. Температура повітря плюс 9, плюс 13 градусів у світлий час доби. Вночі плюс 1. У Новоазовську синоптики прогнозують похмуру погоду. Температура повітря плюс 11, плюс 16 градусів у день. Уночі плюс 2. У Бердянську в неділю очікується похмура погода та можливий дрібний дощ наприкінці дня. Температура повітря плюс 10, плюс 14 градусів у день. Уночі буде плюс 8. У Мангуші прогнозують похмуру погоду протягом усього дня. Температура повітря плюс 10, плюс 15 градусів у день. Уночі буде плюс 3. У Нікольському у неділю 19 квітня передбачають похмуру погоду. Повітря в день прогріється від 10 до плюс 15 градусів. Уночі буде плюс 4. І про погоду в Маріуполі. У нашому місті цього дня синоптики прогнозують похмуру погоду. Сонце рідко показуватиметься за хмар, проте опадів не передбачають. Температура повітря в світлий час доби плюс 10, плюс 15 градусів, уночі плюс 4. Атмосферний тиск 758 міліметрів, вітер північно-східний 2-3 метри на секунду. Такий прогноз погоди на неділю 19 квітня. З Воскресінням Христовим та смачної вам Пасхи! Залишайтеся вдома з телеканалом «Сігма». До зустрічі!